Чуєш? Ти чекай мене, над усе чекай. Коли смуток огорне, жовтий дощ стіка. І спекотно каламуть, в заметіль, у сніг. Коли інші вже не ждуть, вже забувши їх. І коли листів нема із далечини, інших вже не ждуть дарма, стомлені вони. Повернуся, тільки жди, і не зич добра тим, хто каже далі йди, і забудь. Пора, хай повірять мати й син, що мене нема. Друзі втішаться от тим, було й про мене. Сядуть в колі при огні і ковтнуть вина на помин душі. Та ні, ти чекай одна, ти чеканням повернеш із смертельних глав, бо таланило, егеш, скаже, хто не ждав. Не дано спагнути їм в літо вогняне, як чеканням ти своїм вперегла мене. Як вцілів я, вижив як, знаємо без слів. Просто ти чекала так мене, як ніхто не вмів.